Ми всі однакові, глибокі колодязі, і на дні кожного хлюпоче, чуєш? Війна, їй так багато не вичерпати за 1000 років до дна. Ти черпаєш, а вона прибуває знов, знов прибуває вона. Цей згорілий будинок, кістка, яку війна відригнула, не перетравивши. Архітектура попелу, 9-поверхова, прямокутний колізей, без гладіаторів, без овацій, високий колись був вищим. Ще вчора він тримався на стовпах вогню, і вікна співали на повні полум'яні легені. Тепер він тримається на смерті, накачаний смертю, як м'яч повітрям, до дзвінкої твердості, до тверді. Задзвенить. А може й не так, може він просто законсервований у формальдегіді жаху, чи може жахіття, страхіття найкращого з усіх цього століття. Може ангел ніжого серед усіх увійди в чорний проріз дверей. Не бійся, тут трансформатор смерті все ще гуде, а привиди дихають холодом у обличчя, заглядають через плече над головою і вище, мов читають твій страх, вони усюди, ніде тут відчуття смерті спресоване, мов в камері згоряння, гази, сірі стіни, тут порожнеча нерухома, нетлінна, мов той мертвий жук в епоксидній смолі. Ти бачиш його одразу тут, тиша говорить з тобою, ні вона на тебе виє, оскіривши ікла, тут порожнеча важка, мов камінь лягає на груди, інакше не вміє. Тут стіни покороблені жаром, наче лінзи окулярів, кривлять реальність кошмарів. Ось кухня, посередині розплавлений стіл, пластик стікає з нього, мов водоспад, що застиг стіл, облизаний льодяник розміром із маленьку труну, і чайна ложка вплавлена в нього, мов вія в живому оці, що вже не кліпає, торкаєш її, наче струну. Кахель на стінах полопався, кахель на підлозі теж, жар був таким, що стіни розсунулися, і будинок світиться наскрізь, наче дівчина в літній сукні під жорстким сонцем. Людські жорстокості нема меж, ти всередині чорно-білої світлини тривимірної, і ти тут як по місячному ґрунту, на цей попіл не ступала нога людини. А тим часом вибухи все ще мацають місто, відтинають верхні поверхи, мов сокирами, перетворюють на мереживо і залізо, і бетон, людей на фарш або на рожеве тісто. Вибухи, тупіт втомленого велетня, з валунами замість ніг, хотів вбити усіх, але не зміг. Вибухи — це війна, що кришить твоє місто, мов скло, мов хліб, що ділить твоє місто в стовпчик, і не бачить, що в неї знов і знов виходить той самий безглуздий, нескінчений.